так це можна б робити. Бачиш, це в зарі ось похоже на ялівці. Необхідно зробити обробку продуктом на основі міді. Можна нордексом обробити чи беномілом. Але вже можна і потрібно це робити. Ну і в минулому році був кліщ на ялівці також. Вітаю, друзі, на каналі «Мистецтво Поля Сергієнка». Друзі, після того, як вийшло відео про бронькового кліща на смородині, оце от нормальна брунька, а от вище брунька, вона заселена кліщами, бруньковим кліщом. От її видно добре. Бачите, така от горошина така. Особливо це зараз добре видно весною. Було багато питань, цікавих питань, але серед них є запитання, а чи можна застосувати той чи інший інсектицид проти брунькового кліща на смородині. І тому ми вирішили сьогодні зробити це відео для вас, для того, щоб ви зрозуміли, що не всі продукти мають ефективність проти кліщів. Друзі, проти кліщів взагалі використовуються не інсектициди, а акаріциди. Но є і інсектоакаріциди, щоб ви розуміли. Тобто є продукти, їх декілька, які можуть і комах знищувати, і кліщів. Через те, що кліщі – це не комахи, це павукообразні істоти. І тому, друзі, я зараз вам розкажу, як відрізнити акаріциди від інсектицидів, щоб ви ефективно працювали чи на плодових, чи, можливо, на фойних деревах, чи на ягідних там, породах. Через те, що кліщ сьогодні, кліщі, їх дуже багато, тисяч видів, і вони є скрізь. Вони сильно пошкоджують і смородину, і яблуню, і польові культури, і хвойні. Взагалі, кліщів багато дуже. Тому, друзі, коротко роз'ясню, що на ринку сьогодні зареєстровано не так уже багато акаріцидів. Це чисто акаріциди, які знищують або окремо чисте імаго дорослого кліща. А є такі акаріциди, які працюють і проти яйця, і проти личинки, німфи, проти німфи і проти імаго. Тобто універсальні, які проти всіх стадій кліща. Я назву акаріциди, які, наприклад, працюють проти яйця, проти личинок і проти імаго. Сьогодні на ринку зареєстровані такі акаріциди, як Омайт, Масаї, Інвідор, Сінтак. От ці акаріциди, друзі, вони також вони працюють проти всіх стадій кліща. А є акаріциди, наприклад, Орту, Санмайт, вони працюють, наприклад, проти імаго. Тобто ви зрозуміли, необхідно перед тим, як придбати той чи інший акаріцид, то ви запитуєте виробника, а проти яких стадій кліща він ефективний. Якщо ви будете брати інсектициди, то є інсектоакарициди, я вже про них говорив, наприклад, на основі біфентрину. Або біфентрин захищає як комах, так і кліщів. Тобто працює проти комах і проти кліщів. Наприклад, на основі діметоату. Це також інсектоакарицид. Тіоджет – це сірка, яка також захищає і від хвороб, і від кліщів. Тому, друзі, обов'язково перед тим, як ви будете працювати у себе в садочку, чи, наприклад, проти якихось фойних насаджень проти кліща, і будете на ринку запитувати, обов'язково запитуйте, а проти яких стадій, чи це акаріцид, а чи це інсектицид, через те, що більшість інсектицидів, відсотків, мабуть, 95, вони не працюють, вони не ефективні проти кліща. Оце для вас така інформація, щоб ви вже розуміли, як все-таки не витратити даремно кошти і не прогавити той час, коли кліщ може знищити ваші насадження і ефективно його застосувати. З вами команда ArtFeels, я Олексій Сирєнко. Як завжди, коментуйте, ми будемо старатися своєчасно дати відповіді на ваші запитання. Лайки, друзі! Ваші лайки, вони потрібні нам для того і вам. Вони інформацію на Ютубі піднімають догори і роблять її досяжною до широкого кола аграріїв.
На все добре. З вами команда «Артфілс» і Олексій Сиренко. До нових зустрічей на каналі. Слава Україні!